Печерський суд столиці сьогодні знову був у центрі уваги. По обіді біля нього зібралися люди, аби підтримати п'ятого президента і лідера Європейської солідарності Петра Порошенка. Слідчий суддя мав винести ухвалу про запобіжний захід. Державне бюро розслідувань, нагадаю, обвинувачує Порошенка у державній зраді. Також вимагають або взяття його під варту, або ж альтернативу застави 1 мільярд гривень. Але суддя постановив відпустити Порошенка під особисте зобов'язання і наказав з'являтися у суді та у слідчого за першим викликом. Також у п'ятого президента забрали паспорти і обмежили пересування Києвом та столичним регіоном. От запобіжний захід не драконівський і у політичній справі навіть гуманний, але обмеження пересування Порошенка як політику, як лідеру опозиційної партії означає зменшення контактів не лише з виборцями чи бійцями на передовій, а й з іноземними дипломатами, політиками, посадовцями задля згуртування партнерів у Європі проти зовнішньої загрози Росії. Дипломатію без краваток ніхто ж не скасовував, і вона подекуди є набагато прагматичнішою та дієвішою. Консультації з друзями України, задіювання українських лобістів чи симпатиків у парламентах країн Європи, які можуть нам надати, якщо не військову, то політичну допомогу. Ці всі інструменти дають свої плоди. Ба більше, коли російські загрози матеріалізуються бойовими частинами ворога на кордоні, коли навіть танки і ракетні комплекси «Іскандер» везуть із Далекого Сходу і Забайкалі, це ж не просто прокатати їх. Вони ж можуть і поїхати, і полетіти в наш бік. Тому кожен політик, кожен дипломат, які можуть докласти зусиль для того, щоб спинити Путіна, повинні спиняти Путіна. Але, очевидно, Порошенко страшніший для Банкової, ніж Путін. Тому його тимчасово нейтралізують, зачинивши у Києві. Як відбувався суд і чому варто закрити кришку роялю, на якому грав свого часу президент Зеленський, не руками, розповість Олена Рябінська. Зала судових засідань номер 1 тут у понеділок протягом 12 годин тривав суд зібрання запобіжного заходу для п'ятого президента України Петра Порошенка. Врешті оголошення рішення відклали, тож вже у середу група підтримки політика фактично готувалася дати бій. У понеділок Петро Порошенко, його захисники та численна кількість журналістів так і не дочекалися суддю Олексія Соколова з нарадчої кімнати. Засідання тривало від ранку до вечора. З них 5 годин суддя перебував у нарадчій кімнаті. Однак так і не повернувся, прийшов лише секретар. Можете на камери, будь ласка. Скажи, мікрофон. Ближче до ночі у понеділок стало відомо, оголошення запобіжного заходу для Петра Порошенка переносять. Тож до середи залишалося невідомим, чиї аргументи переконали суддю – захисників чи прокурорів. Обвинувачення просило заарештувати п'ятого президента на 2 місяці та визначити заставу 1 мільярд гривень. Звинувачують політика у тому, що замість вугілля з ПАР до України завозили паливо з окупованої частини Донеччини та Луганщини. Після завершення засідання Петро Порошенко подякував прихильникам та закликав їх зібратися під стінами Печерського суду під час наступного засідання. Тож уже у середу однопартійці та прихильники Порошенка з різних регіонів України від ранку зібралися у середмісті столиці. Залишайтеся людьми. Всередині десятки представників ЗМІ. Тиснява, кількагодинна черга, все, аби потрапити до судової зали. Ці не можуть зайти. Це ж не наші проблеми. Охорона суду невблаганна. Кажуть, зала переповнена, місць немає. До суду прибуває Петро Порошенко. Згодом частині журналістів таки вдається потрапити на засідання. Суддя Олексій Соколов нарешті повертається з нарадчої кімнати. Нерозбірливо і тихо зачитує текст ухвали. Особисте зобов'язання. Прокурори ані пари з вуст. Адвокати політика і сам Порошенко реагують на запобіжний захід виконанням гімну. І покажем, що ми браття козацького роду. Петро Порошенко наголошує, попереду ще не один бій. Зауважив, сьогоднішнє рішення суду – це не перемога, а спроба чинної влади обмежити його політичну та дипломатичну діяльність. Прибувати за кожною вимогою до органу досудового розслідування прокурора, слідчого судді, суд, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон і інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну. Маю запрошення до як мінімум 3 закордонних візитів, перший з яких починається вже 25 числа. І це зустріч з НАТО. Вилучення паспорту перешкоджає моїй політичній діяльності.
Виїзд за межі Києва обмеження перешкоджає моїй внутрішній політичній діяльності. Те, чого боїться Зеленський. І це саме те, за що він і його камарілля, татарове, смірнове, всі ці негідники, які намагалися це забезпечити, будуть за це відповідати. Не ворог, а опонент. Так називає Петро Порошенко чинного президента Володимира Зеленського. Та наголошує, ворог в Україні один – це Володимир Путін. Закликаємо до негайного об'єднання демократичних опозиційних сил для відсічі російській агресії. Нічого важливіше бути не може, коли ми боронили державу, коли інші бігали від повісток, грали на інструментах не руками, давали корпоративи в Горлівці окупованій. Нехай горять у них ці гроші, які вони отримували за ці корпоративи. У нас час, дорогі друзі, зараз прихлопнути кришку піаніно. Повний текст запобіжного заходу для лідера Європейської солідарності оголосять 21 січня. Олена Рибінська, Юрій Усік, 5 канал.